В обласному будинку дитини відбулася презентація унікальної сенсорної кімнати – спеціального релаксаційного комплексу для реабілітації дітей з особливими потребами. До створення реабілітаційних приміщень долучилися і закордонні партнери. Ми бачимо наслідки роботи коштів, які ми виділили для створення кімнат для дітей з особливими потребами. Ви бачите, це цю пісочницю, інтерактивну дошку, інтерактивний гральний майданчик. З одного боку, це були кошти обласної ради, а з другого боку, ми бачили допомогу наших словацьких партнерів. Це люди, які прийшли сюди завдяки Едуарду Бурашу, який далі продовжує підтримувати цей заклад, наш добрий старий друг Закарпаття. І ми бачимо ці нові методи реабілітації дітей з особливими потребами. Втілити проєкт вдалося всього за 4 місяці. Для облаштування кімнат та закупки обладнання було виділено близько 500 тисяч гривень з обласного бюджету. Ми знаходимося зараз в стадії реформ. І насправді класичні дитячі будинки не будуть існувати в Україні, як не існують в принципі в Європейському Союзі. Повинні вони трансформуватися і змінюватися. І дуже добре, що саме тут в Соляві ми бачимо той приклад уже сьогоднішнього шляху до трансформації. Тобто ми наперед уже вирішуємо питання і майбутнє цього закладу. Цей заклад буде працювати, тому що він буде мати контракти з Національною службою здоров'я на різного роду реабілітацію. Він вивчає нові методи, працює з країнами Європейського Союзу. І це такий приклад, як саме мають розвиватися схожі заклади по всій території області. За кошти обласної ради було закуплено обладнання, Червоний Хрест зробив ремонти, а словацькі партнери привезли своє обладнання. За допомогою новітнього обладнання з дітками працюватимуть фахівці різного профілю – психолог, логопед, фізичний реабілітолог. Це в нас інтерактивна пісочниця. Вона складається з комплексної проекційної, вона складається з настільного блока, із сенсора, із комп'ютера, який висвітлює пісок. Де дитина, і це є ємкості з кварцевим пісоком, де дитина тут більше заспокоюється, і дуже добре на емоції це впливає. Де дитина з пісочком може, якщо заглиблення робити, то відбувається синій колір, такий як море. Якщо менше, будується річка. Так і можуть будувати ландшафтний дизайн, де проявляють свою уяву і фантазію. Заняття можуть проводитися з дітками з різними нозологіями, з порушеннями координації рухів різного положення, після черепно-мозкових травм та ушкодження спинного мозку, з ДЦП різного ступеня складності, із затримкою психічного розвитку низького та помірного рівня. Для нас є знахідка в тому, що дітки якби у грі навчаються, пізнають світ. Наприклад, обладнання дає змогу пізнавати геометричні фігури, вивчати форми, цифри, підготувати дитину до письма. Також розвивати разом з тим координацію рухів, гнучність мислення, всі пізнавальні процеси, пам'ять, уяву, увагу, мову та інші процеси. Сприяють і загальному розвитку дітей. І практично немає протипоказань до використання цих систем, окрім тих, що є конкретно для використання гаджетів. Це є фотоепілепсія. У закладі протягом 2 тижнів працювала волонтерка з Словаччини. Своїм українським колегам передала знання та розповіла про європейські методики лікування діток з вадами опорно-рухового апарату. Реабілітація була клітка, і все було в початку роботи. І я знаю таку ступі. У мене в курсі Татерас, Спайдерс, Двойта, Бобат. Все то я знаю. Я хотіла навчити ту терапевтів, щоб вони не мусили к нам до Європи і не можна через війну їсти і вчитися у нас. Так я прийшла сюди і вчила терапевтів в Сваляві. Наразі у закладі проживають 80 діток, як місцевих, так і з числа внутрішньопереміщених осіб. Зараз малечі активно займаються в інтерактивних кімнатах. Є й такі вихованці, що проходять курс реабілітації за допомогою відповідного устаткування. На даний момент будинок дитини, він є на шляху трансформації. Він на цьому шляху трансформації ми маємо практично на протязі цього року всі діти мають бути розміщені по родинах. І там, де буде розміщені по дитинах, ми маємо
маємо запропонувати якісь послуги. На той момент вже маємо бути готові надавати ці послуги. І для цього ми маємо мати якусь унікальну послугу. Тобто ці кімнати, вони якраз будуть служити, інтерактивні кімнати, з тими для дітей, які потребують, які мають ДЦП, діти, які мають затримку, які мають фізичні вади розвитку. На проробленому зупинятися не збираються. Будемо рухатися по державній політиці, щоб цей заклад перетворився більш на реабілітаційний заклад, чим як на будинок дитини.